визначені статтею 121 Конституції України та Закону України про прокуратуру, впродовж 2014 року вживалися необхідні заходи щодо підвищення ефективності прокурорської слідчої діяльності, реального усунення порушень законів, поновлення прав громадян та інтересів держави, притягнення винних осіб до встановленої законної відповідальності, забезпечення відшкодування заданої правопорушення на збиток. Основні зусилля зосереджувалися на питаннях удосконалення практики впровадження нових положень Кримінального процесуального кодексу України, також підготовки до впровадження нового закону України про прокуратуру, який нещодавно прийнятий, іншого законодавця, що визначає основні засади діяльності органів прокуратури. Вважаю, що вчинені прокуратурні координаційні наглядові заходи сприяли забезпеченню стабільної кримінальної ситуації на території Золочівського району. Хоча, звичайно, ця робота і подальшому потребує досконала. Двічі на координаційній нараді прокуратури району в останні 31 липня розглядалося питання протидії злочинності в регіоні та визначення напрямків і заходів для подальшої боротьби з негативними явищами цього приводу. Я вважаю, що виконання деяких з передбачених нарадами заходів мало позитивний вплив на зміцнення законності в регіону. Ну, до прикладу, внаслідок виконання таких заходів, які визначені в останній координаційній нараді, у вересні поточного року в селі Коровичі Золочівського району було виявлено припинену діяльність пільного цеху, в якому планувалося масове виробництво підроблених алкогольних напоїв. З місця по ній було вилучено сотні літрів речовини, тисячі одиниць тари і обладнання, які планувалися для масового виробництва алкогольних напоїв. Враховуючи, що зазначене кримінальне провадження набуло великого резонансу і має значну актуальність не лише для Золочівського району, а загалом для Львівської області. Прокуратура області подальше було прийнято рішення про передачу для розслідування в органи досудового слідства обласного рівня. Загалом, говорячи про діяльність прокуратури району з метою реалізації такої конституційної функції, як нагляд за додержанням законів органів, які проводять дізнання досудове слідство проти нарушкову діяльність, хотів би зазначити наступне, що на початок року впроваджені слідчого відділу Золочівського районного відділу внутрішніх справ у Львівській області в попередніх звітних періодів залишку перебувало 223 кримінальні провадження. Упродовж поточного періоду цього року, вже майже 12 місяців, було розпочато досудове слідство ще у 900 з лишнім майже 1000 кримінальних провадження. Тобто таким чином загалом впродовж року слідчі розслідували, а відповідно керівництво здійснило процесуальне керівництво у практично 1200 кримінальних проваджень. Наводячи цифри, щоб мати можливість показати навантаження, які існують на сьогоднішній день на розгляд судового слідства і прокуратуру при здійсненні зазначених повноважень. Із зазначеної кількості кримінальних проваджень 56%, це майже 670 кримінальних проваджень, на сьогоднішній день закінчено прийнято вони відповідні законні рішення. Цей показник загалом відповідає такому самому, який є загалом в середньому області. Тобто, хотів би таким чином продемонструвати, що робота органів досудового розслідування і прокуратури конституційної за їх діяльністю в Золочівському районі, вона не є зовсім гіршою за роботу в інших районах Львівської області. В той же час із загальної кількості закінчених досудовим розслідуванням кримінальних проваджень до суду скеровано 16,8%, тоді як в області такий відсоток становить 13,6%. Тобто десь в цьому плані навіть робота є загалом дещо кращою, ніж в середньому по регіону. Крім того, прийнято рішення про закриття 538 кримінальних проваджень. Загалом це складає 45% з усієї кількості розпочатку. У поточному році на території району, на жаль, мав місце факт умисного вбивства, хоча попередній період такого не було. Крім того, на даний час ще впроваджені органів досудового розслідування залишаються нерозкритими 4 кримінальні провадження за фактом умисного вбивства, скоєних у минулих роках. Характеризуючи стан злочинності і відповідну роботу органів досудового розслідування з цього приводу, хотів би відзначити, що все-таки значний відсоток кримінальних проваджень, які розслідуються в відділі внутрішніх справ, становлять кримінальні провадження щодо спричинення особами один одному таких тілесних ушкоджень, завдання побоїв, які спричинили фізичний біль. Тобто вказане свідчить про те, що злочинність на території району носить в основному такий побутовий характер, ну, в значній кількості носить побутовий характер. І це відповідно зумовлює специфіку розслідування відповідних кримінальних проваджень. Попри це, все ж таки має місце проблемні питання на даному напрямку роботи. Хоча, от, як я щойно зазначив, кримінальні провадження значною мірою носять такий характер,
Попри це розслідувачі їх слідчі місцевого відділу внутрішніх справ, на жаль, допускають порушення вимог кримінального процесуального законодавства під час їх розслідування. І, зокрема, це стосується і дотримання розумних строків розслідування і так далі. В зв'язку з цим, реагуючи на такі порушення, точно боровся прокуратури району, де якраз скеровувало документи прокурорського керування на адресу керівництва райвідділу, а також на адресу керівництва обласної міліції з приводу усунення порушень вчинок законодавства, які допускали свідчення та працівникам оперативної підрозділу. За наслідками розгляду документів реагування до відповідальності притягнуто 15 працівників міліції. Дисциплінарної відповідальності мається на увазі. Крім того, для того, щоб забезпечити належне розслідування кримінальних проваджень, користуючись своїми повноваженнями, прокурори надавали слідчим у кримінальних провадженнях 184 письмові вказівки про вчинення, про необхідність вчинення тих чи інших слідчих дій. А також за результатами вивчення скасували 21 незаконну постанову про закриття кримінальних проваджень і до судового розслідування. Дотичною до цього питання невід'ємно з нею пов'язано є також питання здійснення оперативно-розшукової діяльності. На даний час з цього приводу теж є певні зауваження до роботи оперативних служб районів внутрішніх справ. Ну, наприклад, на даний час розшукано 4 особи з числа громадян, які зникли у відповідних кримінальних провадженнях. Також не розшукано 6 злочинців, які вкриваються від своєї суди. З цією метою прокуратурою району було вивчено 46 оперативно-розшукових справ, які є в провадженні злочинців районів внутрішніх справ. Було надано 7 вказівок для вчинення відповідних дій. Скасовано було незаконно постанову про звернення оперативно-розшукової справи, ну, постанову про закриття кримінальної справи. Ну, загалом, характеризуючи діяльність правоохоронних органів по боротьбі з злочинністю, хочу сказати, що практика показує, що різні категорії кримінальних злочинів відбувається все ж таки насамперед через неналежну профілактичну діяльність працівників органів внутрішніх справ, некоординацію ними цієї діяльності і закінчення органів місцевого самоврядування. Крім того, викликає, наприклад, мене як прокурор району зауваження стану розкриття певної категорії злочинів. Це насамперед злочини вчинені в сфері майнові крадіжки, оскільки їх значна кількість є розкрита на сьогоднішній час. Те саме стосується розслідування службових злочинів. Лише 4 кримінальні провадження за службової діяльності впродовж цього року було розслідувано районів внутрішніх справ. В той же час хотів би сказати, що оскільки відповідна статистична звітність, яка характеризує діяльність правоохоронних органів по боротьбі з злочинністю і відповідно їхню роботу з цього приводу, вона формується відповідно до затверджених державного рівня стандартів лише раз на квартал, то на даний час більше детальну характеристику окремих категорій злочинів можливості надати немає, оскільки ці дані ще на цей момент не сформовані. Іншою важливою конституційною функцією діяльності органів прокуратури є підтримання державного обвинувачення в судах. У поточному році працівники прокуратури району забезпечили підтримання державного обвинувачення в 99 кримінальних справах, які розглядалися судді. З них на даний час 72 вже розглянуті, постановлені обвинувальні вироки. Крім того, у 7 кримінальних справах затверджені угоди про визнання винуватості та про примирення потерпілих з-під судді. Це новий інститут, який передбачений чинним кримінальним процесуальним кодексом. Слід зазначити, що з огляду на те, що Золочівський районний суд на сьогоднішній день є недокомплектованим, працівниками прокуратури району неодноразово підтримувалися державне обвинувачення в кримінальних справах, які відповідно до ухвал апеляційного суду Львівської області про визначення підсудності розглядалися в інших судах нашого регіону. Ну, наприклад, 25 листопада Бродівським районним судом за участі працівника прокуратури району було засуджено громадянина району, який звинувачувався у розбещенні неповнолітніх, йому призначено покарання у випадку років позбавлення волі. Тож я хотів би зазначити, що прокуратура на це рішення подано апеляцію, оскільки ми вважаємо, що воно є занадто м'яким і не додає тяжкості злочинному злочину і особі засудженого. 14 жовтня поточного року Верховної Ради було прийнято новий закон України про прокуратуру, який в подальшому буде визначати організацію та діяльність нашої структури. В той же час, до того моменту, прокуратурою відповідності до вимог закону України про прокуратуру 1991 року забезпечував здійснення нагляду за додержанням застосуванням законів на території району. З цією метою прокуратурою було винесено 59 постанов про проведення перевірок, за результатами яких було внесено в ЄРДР відомості про початок 3 кримінальних проваджень, 3 кримінальні провадження скеровано до суду. Крім того, внесено і зараз зачитаємо заходів 52 подання. За наслідками виконання вимог, зазначених документів рівня, скасовано 2 акти, до відповідальності притягнуто 44 посадові особи органів виконавчої влади місцевого самоврядування,
Також 19 посадових осіб органів контролю. Відшкодовано 961 тисяча гривень, в тому числі 9 тисяч гривень до бюджету. При цьому здійснюючи зазначену діяльність, прокуратура дотрималась принципу непідміни прокуратури діяльності уповноважених органів та невтручання в закону підприємську діяльність. Тобто мається на увазі зазначені перевірки проводилися, як правило, лише в органах виконавчої влади, місцевого самоврядування, державного контролю без втручання в діяльність окремих підприємницьких суб'єктів. Щодо непорушення вимог чинного законодавства при здійсненні такої діяльності, свідчить факт, що жодна з постанов про проведення перевірок, жодних знесених документів реагування не оскаржувалося і в результаті не був скасований чи відкликаний. Щодо результатів цієї роботи, хотів би зазначити, до прикладу, 3 листопада цього року за результатами проведення прокуратурної перевірки в єдиному реєстрі досудового розслідування за статтею 191 частини 2 Кримінального кодексу було зареєстровано кримінальне провадження за фактом розтрати посадовою особою однієї з оловчицьких загальносутніх шкіл бюджетних коштів, яке здійснювалося шляхом внесення до таблиці обліку використання робочого часу, завідомо неправдиві відомостей про перебування на роботі працівників, які були в цей час за кордоном. На даний час встановлюються конкретні збитки і було зазначено кримінальному провадженні з залученням Держінспекції та Держприкордонслужби. Проводиться досудове розслідування, там мова йде про 1000 гривень переплачених заробітної плати. За таким же фактом вже вироком суду засуджено до 3 років обмеження волі застосування відповідно іспитового строку. Керівника ще одного загальноосвітніх шкіл району. Одночасно було призначено з додатковим міром покарання про заборону займати відповідні посади в подальшому. З одних було також було аналогічний спосіб розтрачено бюджетні кошти на суму 3,5 тисячі гривень. Крім того, на даний час здійснюється досудове розслідування кримінального провадження стосовно посадових осіб одного з професійно-технічних закладів освіти району, де також внаслідок порушення ними вимог чинного законодавства було допущено розтрату бюджетних коштів на суму близько 67 тисяч гривень через неправильне фінансування навчання осіб, які не підлягали навчанню за бюджетні кошти. Загалом, якщо характеризувати роботу по захисту прав дітей, оскільки вже зачепили цю тему, то хотів би зазначити, що також прокуратури вживали заходи з метою профілактики правопорушень в середовищі України. Зокрема, з цією метою проводилися перевірки відділу освіти з Олочівської районної державної адміністрації, результатами якої було внесено документ прокурора з керування. А жодні цього року проведена відповідна перевірка в секторі кримінальної міліції справи дітей з Олочівської регіону вчених справ, оскільки це є основний орган по профілактиці боротьби серед злочинності серед неповнолітніх. За результатами цієї перевірки також було внесено подання для працівників цього підрозділу притягнути до дисциплінарної відповідальності. Як наслідок, я вважаю, що зазначені заходи все ж таки дають певний позитивний ефект, оскільки якщо в минулому році 9 неповнолітніх на території району вчинило злочини, то в поточному році їх кількість зменшилась до 6. Я вже зазначав, що при здійсненні своєї діяльності наглядової прокуратури району дотрималось принципу невідміни органів контролю, невтручання до закону підприємської діяльності. В той же час перевірки, які проводили з органами контролю, так свідчить, що власне ними такі принципи не дотримуються. Прикладу, перевірка проведена за участі ДПІ, було встановлено, що всі позапланові перевірки, які в поточному році проводилися з власної ініціативи зазначеного органу, вони були призначені і проведені з відповідним порушенням податкового кодексу, в результаті чого прокуратура також на цей відреагована шляхом внесення відповідного подання. Важливою для ЗОЛО щодо проблемою, вважаю, також є проблема незаконної рубки лісів. Є проблема з охороною лісів злочинних діянь. Проводячи перевірки з цього приводу, прокуратурою також було розпочато кримінальне провадження. На даний час воно перебуває на розгляді судді стосовно працівника особовця підприємства Галсилі Золочівського, звини якого на вірений йому для охорони ділянки було допущено рубку лісу на суму 237 тисяч гривень незаконно. Крім того, внесено в цій сфері 4 подання, за результатами розв'язків 15 посадових осіб було притягнуто до дисциплінарної відповідальності. І суму справу за документами вирування прокуратури на відшкодовано 23 тисячі гривень. Важливим також питанням незовнішнім є питання дотримання законодавства в сфері земельних відносин. З цього приводу прокуратури області, прокуратури району за результатами проведених перевірок внесено 13 подань, скасовано 20 актів нормативного характеру місцевого самоврядування щодо розпорядження землями, притягнуто до відповідальності 10 посадових осіб, в тому числі вони посадові особи органу контролю. За документами регулювання реально повернуто 160 гектарів земель на суму 93 тисячі гривень. Також попереджено незаконне надання земель за поданням прокурора в розмірі 5 гектарів на суму 1 мільйон 77 тисяч.
вечори. Цих правил земель сільськогосподарського призначення та житлового будівництва. Вживалися заходи представницького характеру, тобто прокуратура зверталася і в суди з позовами цих питань, заявлено 4 позови щодо земель площою 3,3 гектара на загальну суму 3000 гривень. В той же час, як я вже зазначив, оскільки набирає чинності і вже окремі положення і новий закон України про прокуратуру від 14-10 поточного року в подальшому, вже наглядова діяльність прокуратури району в попередньому раніше форматі вже здійснюється не буде. В той же час, відповідно до норм цього закону, більшого значення набуває така діяльність, як представництво прокуратури інтересів громадян і держави собі. У поточному році прокуратура цього напрямку заявлено до судді 18 позовних заяв на загальну суму майже 59 тисяч гривень. На даний час вже розглянуто 11 позовів, які задоволено, на загальну суму 33 тисячі гривень – це кошти до бюджету. Якщо брати реальне виконання судового рішення, то з урахуванням судового рішення минулого року таке становить 47 тисяч гривень, в тому числі 37 тисяч гривень до бюджету. Ну, серед зазначених позовів це позови пов'язані з самовільною обробкою лісу на загальну суму 32 тисячі гривень. Також позови спрямовані, як я вже зазначив, 4 у сфері земельних відносин спрямовані на відновлення інтересів і прав громадян держави. Заявлено також прокуратурою 3 адміністративні позови у окружній адміністративний суд Львівської області в інтересах держави в особі територіального органу Держенергонагляду з метою стягнення штрафних санкцій за порушення законодавства в галузі електроенергетики. Загальна сума кожних вимог там становить 20 тисяч гривень. На даний час один позов розглянуто, задоволено суму 3,4 тисячі гривень. Решта позовних заяв поки що перебуває на стадії розгляду. Крім цього, ще однією конституційною функцією органів прокуратури це є здійснення нагляду за додержанням законів щодо виконання судових рішень у кримінальних провадженнях, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян. Ну, на території Золочівського району окремих установ виконання покарань немає. Крім цього, на даний час перебуває на ремонті, а тому відповідно не здійснює свою діяльність ізолятор тимчасового тримання Золочівського регіону внутрішніх справ. В той же час прокуратури району проводились перевірку з цього приводу в Золочівському відділі і в Золочівському відділі Бродівського підрозділу КВІ Державного департаменту виконання покарань. В частині того, яким чином здійснюється ними дотримання норм законів щодо профілактики злочинів серед осіб, які раніше були засуджені. Чи проводиться належна профілактична робота. Перевірку встановлено, що такі порушення законодавства з приводу належної профілактики таких злочинів, повторних, рецидивних серед осіб, які раніше вже були засуджені, допускається зі сторони працівників Золочівського регіону внутрішніх справ. Тобто належна профілактична робота ними не проводиться. Двічі з цього приводу вносилися документи реагування на адресу керівництва міліції 4 працівників, за які порушення притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Продовж року на адресу прокуратури району надходило також звернення громадян. Загалом на даний час їх кількість вже перевищила 200 звернень. В той же час треба зазначити, що в відповідності до статті 7 закону України про звернення громадян, а також статті 21 закону України про прокуратуру, більша частина цих звернень підлягала скеруванню для розгляду по суті в інший орган. Тому 140 звернення з всіх, які були прийняті в прокуратуру району, були відповідно на виконання цього скеровані в інші інстанції, які уповноважені були розглядати ті чи інші порушення заявниками питання. Решта звернень розглянуто, заявника надана відповіді, як то кажуть, зауважень з приводу неналежного розгляду таких звернень на адресу прокуратури району зі сторони прокуратури області не надходить. Коротко все, оскільки статтею 6 закону України про звернення, про прокуратуру передбачено надання прокурорам під час інформування органів місцевого самоврядування узагальнених статистичних аналітичних даних, на мій погляд, я зупинився на останні, які стосуються діяльності органів прокуратури і були дуже цікаві для громадськості району. Дякую. Дякую. А хто відкриє той спільний центр? Прокуратура Золочівського району? Ні. А хто? Ну, я не розумію, відкрили це? Так, що його серед очей, там є... Його викрили. Депутати, давайте. Його викрили, виявили оперативні працівники Золочівського відділу внутрішніх справ. Ні, ж у вас. Ну, я про це не знаю. Я знаю, що є рапорт працівників Золочівського відділу внутрішніх справ.
чи і справді підстави, кому далі не буде зроблено. Ви що передали нам Толчинський район? Тому що ви справ тільки сказали, що є зловживання на 3,5 тисячі там в школі, якісь там підстановки були, люди були не на робочому місці. Ви тут чітко сказали, яке було покарання. Чи ви можете зараз сказати, яке покарання тим людям, які давали приміщення в оренду, там вже хто війни відправчам не знали, де то було. І всі то знають, і ми всі даєте видати, що ніби нічого не сталося. Я зрозумів ваше запитання, але я просто вже зазначив, повторюся, це кримінальне провадження не розслідується на даний час в Золочівському районі, і відповідно прокуратура Золочівського району вже не наглядає за розслідуванням. Воно розслідується в податковій міліції Львівської області, нагляд за тим здійснює прокуратура Львівської області. Я вже не маю дозволу до цього кримінального провадження і не можу сказати вам, що там все розслідується на сьогодні. Шановний пане Друсак, очевидно, люди старші по вашому рангу, хто справою займається, і вони будуть прикривати, ніхто не буде наказаний. Тому що МВД, Служба безпеки, прокуратура погрузла в корупцію віку, як ті звичайні люди. Я на це все приведу, що вам можу сказати, ще раз кажу, на звичайні вже немає. Тому що вам не треба говорити, то, тому вам давно сказано мовчати, як і приїжджати в Службу безпеки. Вам надали відповідь. Будь ласка. Пан прокурор, пан прокурор, ви сказали, що ви робите нагляд, сам нагляд дуже багато, ви нічого не сказали про чорнобильців, про пенсійний, що порушує за Конституцію, пенсійний фонд, соцзахист, це згідно статей про нарахування пенсії. Там 20-та, 22-та, я не хочу назвати, 51-та, 48-та стаття порушується пенсійним фондом і управління соцзахисту. І ви нічого не сказали про чорнобильських судах, що 10 судів були виграні в районі і вже виграні в апеляції. Дивіться, я не можу вам сказати про судові справи, які прокуратура району не брала участь. Про ті справи, які прокуратура... Вони порушують Конституцію України. Пенсійний фонд не нарахування пенсії, чим авансів, які там до них. Що до справ я зазначив? Прокуратура району не брала участь в них, тому я про них сказати не можу. Стосовно тих питань, які говорите по діяльності пенсійного фонду і управління соціального захисту районної державної адміністрації. Ну, в поточному році при мені перевірки з органів не проводилися. Тому відповідно на ці питання я не звертав уваги, не можу вам сказати. Є там дійсно ті порушення, допускаються чи тих перевірок у нас не планувалося, не проводилися. Ми ці питання не проводили в поточному році. Ну, принаймні, скажімо так, за мої кадиці. Класний колокол. Знаєте, що в районній раді працює тимчасова антикорупційна комісія. Всі матеріали, які ми виявляємо, відправляємо вам. Знаєте. Знаєте. От ми хотіли чути по тих матеріалах, що ми вам справляли, по цій інформації. Ми будемо чекали, чи рік-два на ту інформацію. От по борту там було земельні питання. Направи видали нам відповідь, що звернення заяви державної комісії це інспекція сільського господарства військового. Так, так. Ну і як ви реагуєте на те, що то був квітень місяць, сьогодні грудень місяць закінчення, ні видав, ні від вас немає відповідь. Видали відповідь, що ви скривали наше звернення. Але немає відповіді, яка реакція. Пройшло 8 місяців. На інспекцію Львівського сільського господарства, який контролюючий морг обласної лінії, я не можу вплинути. Я вас поінформував з цього приводу, власне, що це той орган, який має розглядати це ваше питання, їм це скеровано. Ну, мабуть, не розглядати, як вони розглянули це питання. Я не розглядаю. Всіх ваших відповідей, що прокуратура не може вплинути. Всі питання. Не може прокуратура району впливати на структуру обласного рівня. Для цього є прокуратура. Якщо ви вважаєте, що інспекція сільського господарства вас неналежно інформує, зверніться до них, вони можуть перевірити, ну, могли перевірити, скажімо так, що це так. Матеріали ми відправляємо, відповідь отримуємо. Ні, ми вас інформуємо, скерування за надання. Тобто, при
вам первинно треба було десь насамперед до них звертатися, якби там потримуватись вимоги закону керівника про звернення і так далі, компетенції повітря. Були ще запитання до депутатів зараз, Станіслав Васильович. До вас така просьба, до мене звернувся виборець до депутата Третяк Юрій Ігорович. Я, будучи вчора, хотів зробити слідче відтворення цієї аварії, яка прийшла біля стадіону вулиці Кармелюка Шухевича, там на цьому пішохідному переході. Подивився, що хотів слідче зробити відтворення тої аварії. Ви знаєте, що 17-го року, 23-го години. Прийшов на їзд на пішохід. І я бачу вашу довідку, і я так зрозумів, що райвідділ так працює, як працює з вашої довідки. Так виходить, що тут послали його резигнатор. Тому що вчора по такій темноті світла нема, а буде робити відтворення. Приїхав той пострадавший, він тільки вийшов з лікарні, пару днів він дуже слабо пересувається, тому що травми були надзвичайно такі тяжкі. Приїхав цієї середньої тяжкості. Я більше хочу сказати, що в той момент, коли прийшов наїзд, практично з місця події ця Семер Зоряна Зимовина на машині поїхала додому. Додому лишилися автоінспектори і той чоловік, який лежав на асфальті. Замість того, щоб не випустити машину і цю людину, яка там була біля потерпівшого, визвати швидку, які мали б бути перші дії. То вони в протоколі констатують факт, наскільки мені сказав потерпівший, в протоколі, де є записано першим, що тимчасово відлучилася. Ви можете уявити? Там би мала бути перекрита вся дорога і зробити всі відтворення зразу на місці і не випустити машину. І тому я звертаюся до вас, як депутат, до прокурора району, з просьбою взяти під особистий контроль оце розслідування, тому що ми бачимо, що хід розслідування йде по хибному шляху. Я вас розумію. Вже коли вернули назад, приїхала з мамою, машину поставили там, де поставили, і роблять заміри відтворення, де ту машину вже поставили після того, а не там, де збитий був збита людина. Ви можете бачити, в нього гематома мозку є, там в нього дуже, навіть не знаю, там дуже важкі, в нього травми, він прийшов так через 12 годин майже. Прийшов з фонду. І вчора я, будучи там на місці, просто поцікавитися там були стіни, буду робити абсолютно ідеальне відтворення з тим, що пострадав. Ідіть на перехід, де вона вас буде. Я не розумію, що це за відтворення. Я розумію, що це в той час добре і при тих погодних ваших умов, які відбувалися. Але там певне обидві сторони мають там бути. І свідки, які бачили, де була машина. Не обов'язково. Але тим не менше, в кожному випадку така слідча повітря дія повинна проводитися, ну, скажімо так, з урахуванням того, щоб бути максимально об'єктивним. Якщо потрібно, як сказати, що була одна людина, значить має бути змушена, де одна людина. Вчора, якщо запланували відтворення, мали би звернутися до ГРЕМ, щоб вони включили вуличне освітлення, як тоді сіділо. Суть питання зрозуміла. Гумель Олександрович, ми особистий контроль. За цю інформацію, я це кримінальне провадження Москву вивчу і буду звертати увагу на те, про що ви казали. Друге, я вас вивчу вашу довідку прочитав. Чому ніде не вказується прізвище, це заборонено законом? Оцих порушників, злодіїв, продають ліс, вирізають і так далі, і тому подобне. Дивіться, щодо осіб, яких не постановлено ще обвинувальний вирок, то відповідно до діючої в нас в державі презумпції невинуватості, їх не можна вважати такими, що є злочинні. Я суддя отримав вироки. Хто? Я вам можу сказати. Ви знаєте в районі? Я не знаю, що це потрібно загалом, якщо так, я можу сказатися, це не є секрет. Я просто, як то кажуть, вважав за недоцінне, можливо, вмучити. Власне, Юра Олександрович. Ні для того не секрет, що дві основні проблеми, які сьогодні має наша держава, це є військові дії на Сході і шалений розвиток корупції. На цьому не один раз наголошували президент нашої України, прем'єр-міністр. І президент наголошував на те, що особливо увагу всі повинні і найбільше приділяти увагу, в першу чергу, будуть військові корупції. Я є одним із членів
цієї комісії, про яку говорив Микола Петрович, ми там, ну, не скажу десяток, але напевно більше п'яти таких листів вам насилали з матеріалами. До нас люди звертаються з певними заявами, ми їх аналізуємо, робимо відповідні запити, збираємо матеріали, все, що нам вдається, тому що ми не маємо права вимагати від когось якісь, будемо говорити, матеріали давати, нам хіба люди дають чи там свої розмови. І все це ми, що збираємо, ми ті всі речі направили вам. Зокрема, там було кілька таких речей, які я вам вказую в корупційній діяльності. Через то у нас таке запитання від комісії до вас. Скажіть, будь ласка, з тих всіх подань, що ми вам дали, скільки з них включені до єдиного реєстру досудових розслідувань? Якщо включений жоден, то скажіть, будь ласка, з якою формулюванням ми бували вам надіслати листа, щоб ті справи були включені до єдиного реєстру, до судових розслідувань. Дякую. Крім тих завдань, які надходили від вашої комісії, які скеровані за належність, їх було головне або два, зокрема, прикинь задав пана Дан. Решта, як правило, вони всі і внесені до єдиного реєстру, до судових розслідувань. Три чи чотири звернення, які внесено відомості про початок до судового розслідування, проводиться до судового розслідування. Тобто всі решта внесені в єдиний реєстр до судового. Я вибачаюся, але ми жодної відповіді від вас не дістали, що вони є внесені до єдиного реєстру до судового розслідування. Перше, їх не зносить до єдиного реєстру до судового розслідувань слідчий відділу внутрішніх справ. І він мав би вам надавати письмове про це повідомлення згідно кримінального процесуального кодексу. Це по-перше. По-друге, комісія до мене кілька разів зверталася, ну, можливо, кілька я забагато разів кажу, але принаймні один раз було точно звернення в вересні місяці, де просилося надати якусь більш-менш по кількох зверненнях узагальну інформацію. Письмово тоді було надано відповідь комісії про те, що такі то питання включені з бронів дані про єдиний реєстр досудових розслідувань проводиться до судового розслідування. Все. Згідно закону, що можна сказати наступне, що кримінальний процесуальний кодекс передбачає, що якщо у кримінальному провадженні приймається рішення про його закінчення, яке б там до рішення не було, от, чи про закриття, чи про скерування до суду, заявник, людина, яка звернулася з відповідним взяв, про це рішення повідомляється. Тобто, коли в цих кримінальних провадженнях будуть прийняті остаточні рішення, заявники у вас всі повинні бути слідчі буде повідомляти. Ну, на даний час просто рішення ще не прийняли, на жаль, слідчі рейки. Він не вам про це не надходить. А якщо ви, наприклад, будете просто задавати час від часу питання, що там відбувається з тим судовим розслідуванням, вам будуть повідомляти, що воно триває, наприклад, чи ще до тих пір, поки воно не буде закінчено. Чи має депутати ще запитання до доповідача? Депутати мають запитання? Немає, будь ласка, у вас є сільської ради. Можна не відбувати, можна не відбувати, можна не відбувати.